Виталя. А снимай меня, эй, иди сюда. Так я ж тебя снимаю. Народ, народ, я погнал. Давай. Давай, Виталька. Да, уже не видно. Давай. Слушай, что инструктор говорит. Галя, давай! Лучше держать. Для большей уверенности. Вытянуться очень надо. Чуть-чуть голову назад дать. Я ж не думаю, что... Так, смотрелось бы, пожалуйста. Теряет его разума. Да, руки отправляются назад, голову скатывается назад. То есть буквально за метр два. Сейчас я сниму. Да. Штука за один карабинчик цепляется. Седать. А вона що більше? Ну, страховочна ще. Сюди, цей карабін півтони витримує. Вам ще більше страховки треба? Спорядження 300 кг витримує. Так, в кінці ноги прямо. Потім за 2-3 метри відкатуєтесь на рівних руках взад і голову відводите взад. Що за 2-3 метри? За 2-3 метри до подушки, так? Так, до зупинки такої дерев'яної. Ага, добре. Відкатуйся. Це в самому кінці, так? Так, в самому кінці. Коли вас колихне, щоб ви головою не вдарили. А, все, поняла. Все, поїхали. Поїхали. Ну да, так неожиданно клацает. Так, стоим на рівні ноги. Стоим на рівні ноги. Так, и зараз нас відчепимо. Я тоже приготовлю. Так. Прошу, сходьте. Дякую. Ой, пересадка. Як тобі? Да добре, гарно.